Без них не уявляю щоденного спілкування. Сьогодні смайлик відзначає вже 37-й день народження з дня свого створення. Ми поспілкувалися з мешканцями Запоріжжя і дізналися, як часто вони надсилають електронні посмішки. Де взяти зайвий час, щоб видруковувати довжелезні слова? Отут і з'являємось ми. Найважливіший винахід в історії спілкування. Емоджі. Ну, знаєте, такі смайлики, рюмсики, цьомчики, бомчики. Вони дивляться з екранів закохано, виражають сум чи сором'язливість, але найстаршим і найвпізнаванішим смайликом є електронна посмішка. Саме 19 вересня цей найпозитивніший символ відзначає день народження. 37 років тому американський професор Скотт Фалман вперше запропонував використовувати двокрапку, дефіс і дужку для позначення усміхненого обличчя. І вже нащадками смайликів стали емоджі. Містяни, яких ми запитали на вулицях, кажуть, більшість людей настільки звикли до смайлів, що повідомлення без них – сприймают надто серьезно. Смайлики, наверное, в наше время это наоборот более адекватнее, чем просто написать сообщение без смайлика. Люди думают уже, что это как-то более напряженно воспринимают эту смс-ку. А смайликом сразу улыбка там или какая-то там эмоция больше воспринимается. Удобнее, практичнее, без лишних слов. Просто смайлики, все. Можна обидітися, якщо буде сообщення без смайлика. Інші люди кажуть, намагаються взагалі не спілкуватися через екран, а тільки при зустрічі. Бо це дарує ті емоції, які не виразить жоден смайлик. До того ж, на думку деяких містян, спілкування картинками точно не сприяє підвищенню грамотності. Мені здається, коли ми відповідаємо людям смайликами, наш мозг немножко тускніє, да, ми менше думаємо, це веде нас в пропасть. Поэтому треба все-таки писати текста, закріпляти їх смайликами, тобто додавати смайликами, щоб чоловік розумів, що ми настроєні позитивно. Тож висловлюйте емоції особисто, але друкуючи повідомлення «Я тебе кохаю», добавте в нього веселий смайлик, тим паче сьогодні у його день народження.